Друзі, привіт! Сьогодні хочу в цьому відео до вас звернутися з великим проханням допомогти нашим хлопцям, які боронять нашу неньку Україну, зібрати кошти на авто. Цих хлопців я знаю особисто, з деякими я працював разом, з деякими відпочивали разом. Тож потрібна велика допомога від всіх нас, аби хлопці змогли придбати це авто і змогли вирішувати свої завдання. Для чого їм потрібне це авто, ви можете подивитися у цьому зверненні від самих хлопців. Доброго дня, шановні українці, шановні земляки. Звертаємося до вас за допомогою. Ось ця штука, яку ви бачите, це називається СПГ. Вона дуже сильно тяжка. От її мають тягати як мінімум троє бійців. Звертаюся за допомогою з таким проханням. Нам потрібен автотранспорт для цього, щоб возити ось це СПГ. У нас був свій автомобіль, який зараз зламався і знаходиться на ремонті. Це по-перше, а по-друге, той бусик, який у нас був, він не завжди доїжджає, не зможе доїхати на ті позиції по тим дорогам, по яким нам треба виставляти цю штуку. Тому всіх небайдужих прошу допомогти зібрати кошти або надати нам автотранспорт, а саме якийсь пікапчик, на якому було б зручно перевозити ось цю штуку з цими прекрасними нашими захисниками. Слава Україні! Героям слава! Тож, друзі, в кого є можливість, давайте допоможемо нашим хлопцям зі 101-ї бригади. Посилання на банку я прикріпляю під цим відео. Також прикріпляю дані своєї карти, чеський рахунок, український рахунок. Хто не зможе розібратися, як посилати кошти на банку, то можете посилати ці кошти мені. Я передам особисто всі надіслані вами кошти нашим друзям. Ціль досить велика, але я впевнений, що разом ми всі впораємося. Не забувайте, що війна, на жаль, ще триває, і кожна копійка, кожна гривня, коруна наближує нас до перемоги. Тож давайте долучатися, не ігнорувати це повідомлення, разом переможемо. Слава Україні!